Українці – одні з найкрасивіших та найсильніших людей у Європі і на земній кулі. Це підтвердили наші бодібілдери на двох престижних змаганнях в Іспанії. Національна збірна України посіла друге місце серед 44 країн на чемпіонаті Європи в Санта-Сусані у травні. А в липні з міжнародного аматорського чемпіонату в Іспанії медалі привезли 8 з 12 українських атлетів. Двоє призерів уперше в історії українського бодібілдингу стали абсолютними чемпіонами спортивного форуму. Загальний результат обох стартів – 25 медалей.